Вот взял под основу. Нежность. Что там надо из-за лобкова? Трохи збавлено. Хитро. Пристрасно. Щоб утома минула. Сміхнувся ти. Поскладаю слова на листами. У міжбудні сніги листопадові. Тільки вишукані барвисті. Вклоняюсь вам, мамо солдата. Я плачу від вдячності нині
За мене, за нас воювати ви вчора проводили сина. Вклоняюсь вам, мама солдата. Ваш син пішов небо тримати. За українських титанів свято щодня буду небо благати. Валіза розпачу, ораз упхана на дно, надія на ютро.